Рівненський апеляційний суд. Сьогодні тут розпочали розглядати справу щодо оскарження рішення про притягнення керівника Національного антикорупційного бюро України до адмінвідповідальності. Участь у засіданні бере і сам Артем Ситник. До цього на засідання у Сарни він не приїздив, брав участь у розгляді через відеоконференцію. 6 вересня Сарненський районний суд виніс постанову, якою притягнув Артема Ситника до адмінвідповідальності та наклав на нього штраф у розмірі 3400 гривень за те, що він буцімто отримав у подарунок відпочинок на базі в селі Страшеве Сарненського району, за який заплатили інші особи. На це рішення Артем Ситник і його адвокат Владислав Кіча подали апеляцію. Ця справа виключно має такий замовний характер з боку перших керівників правоохоронних органів, зокрема Генерального прокурора. Судовий розгляд був необ'єктивний, а докази були оцінені однобоко, упереджено. На початку засідання адвокат Артема Ситника Владислав Кіча просить суд повторно дослідити докази та допитати свідків у справі, а саме директора мисливського господарства Полісся Сарни Олександра Юркевича, де відпочивав керівник НАБУ, та тих, хто домовлявся йому за відпочинок, зокрема Миколу Надійка. Надійко – це так званий ключовий свідок, який говорить, покази якого були покладені в основу обвинувачення самого Ситника. Надійко сказав, що він відшкодував вартість проживання Ситника, а Ситник він відшкодував. Судом першої інстанції було перекручено, було витягнуто з контексту взагалі саме свідчення самого Надійка. Вони ж не такі були, як суд їх поклав в основу. Надійка не треба допитувати, тому що в постанові суду і під час судового засідання, і в матеріалах провадження є його свідчення і покази, які були дані в судовому засіданні під час попередження його про кримінальну відповідальність, про те, що гроші Артем Сергійович за проведення відпочинок, оренду будиночка в грудні, січні і в березні не повертав. Жодного доказу такого, який би був не досліджений в судовому засіданні, такого не було. Тому не вважаю за необхідне задовольняти клопотання адвоката про виклик, повторний допит свідків і повторне дослідження матеріалів провадження. Згідно матеріалів справи, на базі у Сарненському районі в якості подарунка Артем Ситник відпочивав двічі – у період з 28 грудня 2018 року по 2 січня 2019 та з 6 по 8 березня цього року на загальну суму 25 тисяч гривень. За обидва, з його слів, кошти повернув особисто Миколі Надійку. Я стверджую, і це підтверджують люди, які зі мною відпочивали, була домовленість про те, що місце буде замовлено, подальшим розрахунок буде проведено. Цей розрахунок був проведений. Суму проживання я віддавався в Києві на Дійку. В березні будинок був більший, він був дорожчий. Це приблизно десь в районі 15 тисяч. Після Нового року це було там в районі 10 тисяч. Клопотання адвоката Артема Ситника про повторний допит свідків суддя Олег Полюхович задовільнив. Наступне засідання у цій справі має відбутися 22 листопада. Суд першої інстанції вам присудив малий штраф. Чому вам просто його не сплатити і от вже залишити це? Питання стоїть не в штрафі, а питання стоїть в справедливості. Тетяна Климчук, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.